Усім привіт! Слава Україні! Та з Новим роком по старому стилю. Чи зі старим по-новому. Отже, у нас таке сонце, що і не скаже, що Новий рік. Сьогодні 14 січня. А це означає, що ми в Канаді рівно 3 місяці і 3 дні. Тому зараз я можу розказати для тих, хто ще вагається їхати до Канади чи ні, деякі такі речі, які будуть корисні для вашого вибору. Я розказую тільки ті речі на своєму каналі, які я сам перевірив. Тобто інформацію таку, як мені хтось сказав, я десь прочитав, я десь чув, чи я так думаю, я такого не кажу. І тому тривалий час я не розказував про Канаду, тому що хотів сам перевірити, як вона є насправді. І потім вже вам розказати. Отже, поїхали. Мій досвід, як ми переїхали до Канади. І розпочнемо з самого початку. Для тих, у кого вже є віза QAED, можете перемотати трішки далі. Для тих, у кого немає візи QAED, розказую, що вона робиться в середньому плюс-мінус 2 місяці. Вона робиться в будь-якій країні. Ми робили у Відні. Від початку подачі заяви онлайн до отримання самого паспорту з вклеєною візою у нас пройшло десь приблизно 2 місяці. Але це все є на моєму каналі, ви можете подивитися, там є і момент подачі, і момент, коли ми відправляли документи, приносили особисто, і коли забирали вже паспорт. Там все є по датам. Тому перше, що ви робите, це заходите в інтернет, вбиваєте слово QAED і подати заяву. Там вийде сайт, на якому ви заповнюєте анкету, вказуєте, в якій країні ви перебуваєте, і всі-всі дані, які там, які хочуть, які просять. Так, звичайно, вона англійською мовою буде, тому можете переключити в перекладачі. Він добре, досить добре перекладає, тому можна зрозуміти, що де писати. Далі вам приходить на емейл виклик для того, щоб ви прийшли, здали біометрію. Все опишуть, куди йти, що робити і так далі. Приходите до консульського відділення, здаєте відбитки пальців та вас фотографують. І сканують, роблять ксерокопію паспорту. Все. Далі ви чекаєте. Приходить знову вам виклик на електронну пошту для того, щоб принести документи. Ви приносите документи, в нашому випадку це був візовий центр, це є на моєму каналі, заходьте, дивіться. Після того, як ви принесли документи, ще трішки чекаєте, і потім знову виклик, і ви приходите і забираєте уже візу QAED, вклеєну в ваш паспорт. Віза робиться безкоштовно. Наступний етап. Після отримання візи QAED постає питання, як долетіти до Канади. І тут в інтернеті дуже багато думок по цьому приводу. Перше, це, звісно, всі чули, що є безкоштовні білети, які надає Канада, от, які надаються кожні 2 тижні. Всього їх 300 білетів для тих, хто встигне. Там люди готуються до китайського Нового року. Бачите? Отже, продовжуємо. Білети – це повний лохотрон. Чому? Тому що ви марно потратите свій час, чекаючи кожні 2 тижні на розіграш цих, на лохотрон, лототрон цих білетів. Врешті-решт ви їх не отримаєте. В нашому випадку ми витратили на це більше місяця. Якби ми взяли раніше білети, якби купували, вийшло б набагато дешевше. Але ми витратили 1,5 місяці майже. І врешті-решт полетіли за свій кошт. Спочатку ми зареєструвалися,
о 5 годині за київським часом треба було зайти туди і ввести свої дані. Нам прийшов лист на електронну пошту, що заходьте і відкривається реєстрація. Коли ми зайшли, ввели, нам сказали, що ви вже запізнились, білетів вже немає. Це було о 5 годині. В Фейсбуці після цього я прочитав, що треба раніше, тобто десь за 15 хвилин, заходити туди і починати реєструватися. На другий понеділок ми ввімкнули я свою електронну пошту, дружина свою, планшет, комп'ютер, телефон, інтернет. Все зробили ідеально, щоб все літало, щоб було дуже швидко, щоб ми відразу зайшли і взяли всі білети, які нам потрібно. Ми зайшли в половину. О 16:30 ми вже були там. Пробували реєструватися, ще лист не прийшов на електронну пошту, звичайно, ми пробували, там вже написано, що всі білети розібрані. Потім прийшов лист на електронну пошту ближче до 5:00, і після листа також відразу ми зайшли, тому що ми вже все відкрили. І також було написано, що ви вже не встигли. Нарікань на техніку, що вона там дуже повільно оброблює інформацію, немає. Інтернет також швидкий був, тому що я завантажую на YouTube відео, які за об'ємом перевищують 100 гігабайтів, щоб ви розуміли. Не 10, не 15, 100 і більше. Навіть є відео 240 гігабайт, я завантажую без проблем. Отже, третій понеділок. Третій понеділок нічим не відрізнявся. Все було точно так, як і в перші два. Ми зайшли, там нам сказали, ви не встигли, і до побачення. Тому для всіх тих, я не знаю, як вас назвати, може просто везунчики, щасливчики, чи ви щось більше знаєте, тому що деякі люди пишуть, що це без проблем, я взяв білет, вилетів, прилетів, все дуже легко і просто. Може у вас якісь там є знання, вміння, навики, ще щось. Поділіться, будь ласка, з тими, хто ще хоче купити білет. Скажу вам інакше, якщо ви будете дивитись це відео, і у вас була змога, і ви змогли, і ви знаєте, як це зробити, напишіть мені в коментарях, я вам дам прізвище тих людей, які ще хочуть прилетіти з Відня в Канаду, і ви, якщо ваша ласка, зможете взяти легко ці білети. Отже, далі йдемо. Замовили білет, купили за свої кошти, за 1300 євро, зараз сім'я із 2-3 людей може прилетіти до Канади з Європи. Саме головне, що чекає в Канаді на біженців з України і хто чекає, взагалі хтось чекає на біженців з України. Бо наші люди звикли думати і казати, що мене там ніхто не чекає. З Канадою це не так. Вас тут чекають. Повторюсь, вас тут усі чекають. І місцеві, і не місцеві. І організації, які займаються допомогою біженцям з України, і організації, які до допомоги біженцям ніякого відношення не мають, теж вас чекають. Розкажу випадок, який був зі мною. Ми зайшли в магазин, ходили по магазину, ззаду підходить жіночка, років 68, і запитує англійською мовою, ви з України? Я їй відповів так. Вона каже, дякую, що ви приїхали. Вона була місцева, ходила по магазину, каже, дякую, що ви приїхали, молодці, дуже добре, що ви приїхали сюди і так далі. І подарувала навіть нам дві знижки на 20% в цей магазин, в якому ця вся подія відбулася. Канада дуже велика і розтягнута. І клімат різний, і ціни різні, і міста різні, і місця різні. Тому, якщо у вас не виникло питання, куди летіти, якщо у вас там є друзі, родичі, ще хтось, і ви чітко знаєте, що ви будете летіти саме туди, можете перемотати трошки це відео. Для тих, хто сумнівається, куди летіти і куди їхати, для тих розказую, перше, в чому різниця? В цінах на житло, раз. В кліматі, два, і відстані
3 відстані, тому що білет коштуватиме з Європи до Торонто одна буде ціна, а з Європи до Ванкувера зовсім інша ціна. Тому оце все треба враховувати, всі ці три фактори. Ми враховували клімат. Ми любимо тепло, тому ми вибрали Ванкувер, де тепло, гарно. І, як бачите, сьогодні 14 січня, а я сижу і загораю. Хто хоче холод, вибирайте інші місця. Тому, перше, зверніть увагу, це клімат, друге, ціни на житло, і третє, відстань. І вибирайте, що вам краще. Отже, ви зробили візу Куаєт, ви купили квиточки за свої гроші, повторюю, тому що там конкретний лохотрон. Ви вибрали місто, куди летите. Я зараз розкажу, що відбувається по прильоту в Ванкувер. Ви прилітаєте в Ванкувер, вас вже чекають. Хто вас чекає? Організація Success, яка розташована в аеропорту. Після того, як ви приземлились, ви проходите паспортний контроль, потім забираєте речі. Поруч з цими стрічками, де отримують багаж, є організація. Не організація, там написано здоровими літерами «Імміграція». Туди заходите, і там є наші люди, які розмовляють українською і російською. Скоріше всього, українською наші люди розмовляють. От ви підходите до них, даєте паспорт, і вони розказують, що робити далі. А далі вас відправлять на отримання work permit-у. Це перше, це там, в цьому ж приміщенні, де знаходиться ця організація Success. І вам надають житло в готелі. В якому готелі, це вже залежить від того, де є вільні місця. В готелі триразове харчування і проживаєте безкоштовно. Це що надає готель. Після того, як ви заселились в готель, треба отримати СІН. Це податковий номер. Його треба отримати в першу чергу. Перше work permit в аеропорту, потім заселитися в готель і потім сходити і отримати СІН. Він отримується дуже швидко при наявності паспорту і work permit-у. Якщо не буде черги, ви отримаєте буквально це все за 10 хвилин. Після цього вам потрібно відкрити рахунок у банку. Він також відкривається дуже швидко. Після цього треба подати на виплати. Є виплати федеральні від уряду і провінційні від кожної провінції. В кожній провінції вони різні. Отже, перше – це федеральні виплати. Вони платяться на дорослу людину 3 тисячі канадських доларів, на дитину віком до 16 років – 1,5 тисячі канадських доларів. Чи 18 років, вже не пам'ятаю, але це все доступно описано в інтернеті, це не є секретною інформацією. Ви подаєтесь після отримання СІНу і рахунку в банку. В банку також при відкритті рахунку попросіть, щоб вам зробили void check. Так і називається, void check. Це реквізити вашого рахунку для того, щоб вам перечислили ці федеральні виплати. Скільки, як довго ви будете чекати на федеральні виплати? Ми чекали 4 дні. З моменту подачі до моменту отримання коштів на рахунок пройшло 4 робочі дні. Так, що після цього? Після цього, як ви отримали СІН, подались на федеральні виплати, треба зробити медичне страхування. А саме отримати номер і картку медичного страхування. Це все робиться онлайн, а можете скористатися допомогою організації Success, яка зможе вам допомогти в цьому питанні, тобто заповнити правильно всі ці форми, всі ці запити для отримання цієї картки. Після отримання федеральних коштів я вам раджу подаватися на провінційні виплати. Провінційні виплати описані також, це не секретна інформація, починаються 940 чи 950 на одну людину. Якщо це сім'я,
три людини, до чотирьох людей. До чотирьох людей це буде 1771, здається, канадський долар. Якщо дві людини, там 1200, здається. Отже, що для цього потрібно? Для цього потрібно сходити в Міністерство соціальної політики, де ви проживаєте, ну, в його філіал, звичайно, і там залишити заявку, щоб вам перетелефонували. Або зателефонувати їм і в телефонному режимі подати заявку на цю допомогу. Вони будуть розглядати вас, вашу ситуацію, скільки людей в сім'ї і таке далі, і таке подібне. От, і будуть дивитися, чи підходите ви під цю програму, чи ні. Так, звичайно, там є свої умови. Перша умова – ви повинні стати на біржу праці. Інша умова – що ви повинні подавати декларацію, можна сказати, про свої доходи кожного місяця до 5 числа. Тобто ви приходите в цей філіал Міністерства соціальної політики, заповнюєте цей бланк, підписуєте його і віддаєте працівнику. Оці дві умови ви повинні виконувати, тоді вам нададуть цю допомогу. Все це ми зробили в телефонному режимі через перекладача. Нам зателефонували з Міністерства соціальної політики, був перекладач в телефонному режимі, заповнили всі ім'я, прізвище, там всі-всі-всі дані, всі питання, скільки членів сім'ї, номера, оці СІН-номери, МСП-номери, це медичне страхування, і все-все-все в телефонному режимі. Через скільки приходить допомога, вони будуть розглядати довше, аніж федеральні виплати. Там буде розгляд, ну, приблизно півтора місяці. Півтора місяці треба буде чекати на цю допомогу. Перша виплата буде в вигляді чеку. Ви з цим чеком йдете до банку, і банк переводить гроші вам на рахунок. Всі інші наступні виплати будуть автоматично приходити на ваш рахунок. 1700, але це не чистими. На сім'ю до 4 людей. Пишуть вони 1700, але платять 1230, а решту вони платять, якщо у вас є контракт на житло. Тобто, якщо ви знімаєте житло, то оці 500 канадських доларів будуть автоматично сплачуватись за житло. Далі, найважливіше, які бонуси ще є в Канаді, окрім федеральних виплат, окрім це разові, нагадую, федеральні виплати платяться один раз, провінційні платяться 6 місяців, коли я приїхав, на початку було 6 місяців, але ось буквально тижні два тому прийшов лист, де провінція Британська Колумбія подовжила термін виплат до року. Отже, які ще бонуси надаються у вигляді подарункових карток і таке інше. Зараз покажу. Отакого плана проїзний, постійний, поповнюєте самі його. Інструкція, як поповнювати, є на моєму каналі. Далі, отака картка. Це з активних, які ще є. Ті, які ми використали, в мене тут немає. Це з гаманця я достав. Отже, оце карта бонусна. Дали мені і дружині. До неї дали на 25 канадських доларів. Далі є на інший магазин отака 50 доларів. Є отакі картки. Тут по 15 доларів на кожній. Далі отакі дві картки по 50 доларів. Можна розраховуватися навіть в інтернеті. І дали денні, бачите, написано Day Pass Adult. Дорослі проїзні отакі на день. Але це не все, що було. Трішки було більше. Тому, якщо порахувати, десь картки ще виходять доларів на 500. Отже, для тих, кому цікаво порахувати, рахуйте. 3 тисячі федеральні виплати на дорослого, 1,5 на дитину,
провінційні 1200 на сім'ю до 4 людей. На одного 500 канадських доларів. Далі приблизно 500 канадських доларів вам дадуть в вигляді карток, знижок і тому подібне. Окрім цього, речі можна брати для будь-якого віку. І на дорослого, і на дітей, і на щойно народжених. Все це можна взяти безкоштовно. Є дуже багато організацій, які допомагають. І з молоковідсмоктувачами, і соціальні працівники, і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ви перебуваєте на якомусь місяці вагітності, не переживайте. Тут вас чекають і вашу дитину чекають. І в найкращих клініках, в найкращих умовах ви зможете народити дитину. Як це було в нашому випадку, в мене є на каналі відео. Переходьте, дивіться, там все детально я розказую. Якщо в когось є якісь питання, пишіть або під тим відео, або під цим, на все буду відповідати. Тому що, ще раз кажу, я розказую тільки те, що я особисто перевірив. Просто десь я чула, а я бачила, а я читав, а мені той хтось сказав, це не про мене. На моєму каналі такого нема, не буде, і взагалі я так не роблю. А там люди танцюють, зараз покажу. Китайський Новий рік скоро буде. Отже, порахували гроші, порахували бонуси. Ідемо далі. Курси англійської мови безкоштовні для дітей, для дорослих з абсолютно різним рівнем знань. Все безкоштовно вам нададуть при бажанні. Якщо ви знаєте англійську мову, ідіть до служби зайнятості, вам будуть шукати роботу. Ну, допомагати знайти роботу. Отже, перший міф з квитками. Не купуйте толохатрон. Другий міф з тим, що вас ніхто не чекає в Канаді. Чекають, всі чекають. Третій міф – це те, що в Канаді без особистого авто неможливо жити, працювати і так далі. Третій міф – можливо, то все бред. Четвертий міф – медицина. Медицина, я читав відгуки в інтернеті, в Фейсбуці. Коли планував переїзд, що медицина в Канаді так собі. Ну дивіться, ми йшли народжувати дитину з магазину. Ми прийшли з магазину, в чому прийшли, в тому народили. Все надали, все, що потрібно було для цього, нам надали. Палата була одномісна, проблем взагалі не було ніяких. Навіть був перекладач під час самих переймів. Під час народження дитини був на зв'язку перекладач. Тому мінусів в медицині Канади я не бачу, окрім того, що тут трішки застаріле обладнання медичне в порівнянні з віденським. З Австрії. Якщо порівнювати Відень, медичне обладнання, і в Ванкувері, будемо називати Ванкувер, так? Або Річмонд, то тут трішки воно застаріле. Але воно працює, тому свою функцію воно виконує. Але ж ви не забувайте, що Відень на першому місці в 2022 році, Відень, столиця Австрії, зайняв перше місце в світі по якості життя. Ванкувер зайняв п'яте місце. Тому це закономірно, що в Відні краще буде обладнання, а в Ванкувері трошки гірше. Так і є. Після народження вас не залишать в спокої. Соціальні працівники, медичні сестри, різні організації вам будуть телефонувати, запитувати, що вам потрібно, давати допомогу, одяг, памперси, підгузки, шмамперси, вітаміни, коротше все. Все вам нададуть безкоштовно. Тому якщо ви думаєте, що вас ніхто тут не чекає і вам нічого не дадуть, або ви чуєте це від когось, хто так розказує, подивіться мої відео.
Там все написано, як ми народжували, як ми їздимо громадським транспортом, як ми обходимось, і це не проблема без авто, і взагалі з дитиною, зараз з двома дітьми, з візочками, взагалі це не проблема. Тому медицина супер, громадський транспорт супер. Що ще? Канада взагалі вас чекає, не переживайте. Якщо ви на якомусь місяці вагітності і ви переживаєте, що де ви будете народжувати і все остальне, і проблеми, не проблеми і так далі, розслабтесь. Все за вас вже подумано і придумано, і все зроблять за вас лікарі-професіонали в гарних лікарнях Канади. Ще один міф по медицині, що без сімейного лікаря ви взагалі нічого не зможете. Бред. Сімейний лікар потрібен лише для того, щоб дати направлення. Все. Більше він може надати в телефонному режимі. Так, ми приїхали, також включились на цей міф, також почали шукати сімейного лікаря, знайшли, прийшли в лікарню, де він знаходиться, попросили зустріч з ним. Вони сказали, у вас щось болить? Ні. А на що вам лікар? Ну, тому що нам потрібен сімейний лікар. Добре, він вам зателефонує. Зателефонував він, ми йому сказали, що потрібно народити дитину. Він запитав, де ми живемо. Ми сказали, там-то і там-то. Він сказав, добре, я відправлю всі ваші дані в ту лікарню, поруч з якою ви живете. Ми навіть його не бачили. Ми прийшли до лікарні, сказали, а без сімейного лікаря ми змогли б до вас прийти? От так напряму вони кажуть, а чому ні? Звичайно, приходьте. Тому сімейний лікар – це ще один міф. Не вірте нікому, він не потрібний. Якщо у вас нема сімейного лікаря, якщо ви не хочете його бачити або шукати, або взагалі мати, ви можете прийти до лікарні і сказати, що у вас болить те-то, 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 се-то. Вас відправлять не додому, не до сімейного лікаря, а до спеціалістів. Просто потрібно мати медичну страховку. Тому що тут її мають всі і кожний. Так, оці міфи розвіяли. Окрім тих всіх коштів, які я розказав трошки раніше, дуже багато організацій, які допомагають речами. Одяг, книжки і все інше, що потрібно для нормального життя людей. Меблі і таке інше тут можна взяти безкоштовно. Тому не переживайте, якщо у когось чогось нема, ви їдете там одна пара взуття і більше нічого нема, не переживайте. Зараз, до речі, я вам покажу відносно того, де є речі і чим гратись дитині. Ось, не відходячи від нашої теми розмови, ми прийшли на дитячий майданчик, якщо ви бачите за моїм лицем дитячий майданчик. Прийшли, взяли трошки своїх іграшок, от, але зараз у нас зовсім не свої іграшки. Де ми їх взяли? Зараз покажу. Ось о, вже нові іграшки. Оце все. Ми взяли ось тут. Ось бачите, стоїть такий бокс. Бокс на замку. І хтось залишив іграшки тут. Не захотів викинути десь, лишив тут. Беріть, грайтесь. Звичайно, це не кожний день таке, це не регулярно і постійно, але таке трапляється. Окрім цього, є організації, які надають і іграшки, і все останнє. Тому не переживайте, якщо вашій дитині нема чим гратися, у вас немає коштів, і ви приїдете в Канаду, і що я буду робити, не роботи, не знання мови, нічого немає, і так далі, і тому подібне. Все у вас вийде, і все у вас буде. Все вам дадуть. Це вам не братський народ з руським миром,
це вам ті самі англосакси і той самий загниваючий Захід, який нам вбивали в наші голови з часів Совєтського Союзу. Так, оце він такий. Просто нам казали трошки інше, і нам ставили його в світлі зовсім іншому. Але він такий загниваючий. Тому перше, відкривайте візу безкоштовно. Друге, купуйте квиточок коштовно за свої гроші. Ви зекономите час, нерви і приїжджайте до Канади. Вона вас чекає. І люди тут вас чекають. Ніхто не буде проти того, що ви приїхали. Всі будуть тільки за. Далі. Їжа. Окрім триразового харчування в готелі, дають щотижневу допомогу. Це все є на моєму каналі. Переходьте, дивіться, що саме дають, скільки дають, як часто це все є в моїх відео. Окрім триразового харчування і щотижневої допомоги, ще є фудбанки. Фудбанку потрібно зареєструватися. Для цього прийти взяти свій паспорт. Ну, беріть всі документи. Ми брали всі документи, тому що десь один потрібен документ, десь інший, десь сім потрібен, десь work permit потрібен, десь те потрібне. Ми брали всі, їх не так багато. Це паспорт, work permit, СІН і медичне страхування. Оце всі ваші документи, які є в Канаді і які вам дозволяють все. І працювати, і лікуватися, і жити, і отримувати їжу, отримувати продукти харчування у фудбанку. Одяг дають, їжу дають, гроші дають. Коротше кажучи, все дають. Все дають. Тому хто вагається, хто ще ждун, хто ще чекає непонятно чого, приїжджайте до Канади. А ми будемо дивитися, як відбувається репетиція гарного китайського танцю до Нового року, я так думаю. І політаємо трошки на дроні. Але все, як завжди, покажу на каналі. Дивіться, підписуйтесь, пишіть коменти, задавайте питання. Слава Україні! І ще раз з переможним 2023 роком!